Трусит. Секундочку. Хочете показати тільки таке платячко коротке, от бачите, яка в мене дуже на волосі. Все. Так. А він судді рек Take Our Allies. Гарна. Я п'ю, але не доїла. Але потрібно пити, збивати температуру. I like. Подумаю, почекаю. Так, все. I like it. Нема. Thank you very much. Привіт, звідки я? З Львова. Красива, одинока, я любиш тварин, молодше за мене. Один рік сонцем. Привітки. Smile, but guys, so please. Мені ще плюс хворі, тому бачу, блін. Капець. Ти гарна кіця, а тваринчики. Ти мене прочарувала, любов моя. Чесно, я вже така замучена якась, чесно. Пане, зараз буду йти щось собі зробити, якогось чайку. І буду дивитися телевізор, тому що в нас 9 годині знову, напевно, виключить інтернет і світло. Good lunch. Та нічого страшного. Так. Ясно. Stand up. Все буде добре, Орисе. Я вже така замучена. Напевно, буду зараз виходити, тому що дійсно дуже замучена. Блін, добре, відпочинь собі з тобою. Я сумую за тобою, правда. Так, друзі. А ви підписуйтесь на мене. Якщо ви хочете далі слідкувати за моїми прямими ефірами, зберігайте мою сторіночку або підписуйтесь на мене. Мені буде приємно. Якщо ви хочете робити мені приємно, підписуйтесь. Буду вдячна. І тобі дякую. Я тебе люблю. Дуже гарний, як ти сама. Дякую. У мене не таке гарне волосся, як ви думаєте зараз. Воно в мене таке трошки пошкоджене вже. Я з тобою кохана. Я не кохана, ви що? Мене, ну, не треба таке писати. Я нікому не давала надії, щоб мені таке писали. Але Оля Харенс... Але надіюсь, це щось хороше. Так. Скільки тобі літ? Мені 24. А наскільки виглядаю? Я завжди поруч з цим. Дякую. І я завжди поруч. Я так на майбутнє. Hello. Привітки, друзі, привітки. Що? I know. Можливо, мали на увазі where you from. Ukraine. Я, звісно, англійську не так добре знаю. Знаєте, тільки вивчаю недавно. Скільки тобі лет? 24. Я буду з тобою. Я такий.
друзі, я, напевно, зараз буду виходити. Хто ще хоче слідкувати за мною, підписуйтесь на мене. Буду дуже-дуже вдячна за підписки. І от. Тому що я знімаю, знаєте, прямі ефіри, спілкуюсь з вами. А ви також даруйте мені якийсь фідбек. Підписуйтесь на мене. Камчі. Ні. Які солодощі ти любиш? Я багато люблю солодку. Отак дала чому номер. Я не можу тут номер дати. Просто я не даю свої номери. Можу спілкуватись тут, але номер, ну, я просто не говорю по телефоні так часто. Так. Привіт, Кім. How are you? Good, and you? А, вже спілку. Вже підписався. Дякую, дякую вам. Дякую за підписочки, мені дуже-дуже приємно. А, так, секундочку, я не встигаю в лічку. Ясно, друзі. Добре, Оріса, добре. Я тебе поцілував через екран. Ясно. Але, Орися, в мене часу немає так спілкуватися, тому що я зараз реально трошки знімаю прямий ефір і зараз йду спати. О, замучена сьогодні трошки, капець, зараз би так поспати. Так. Дякую, дякую. Я зрозуміла. Мене дивиться 42 людини. Напишіть мені щось, запитуйте. Тому що я зараз буду виходити, мені цікаво, цікаво. Бо може потім не буде шансу ще запитати мене. Привітки. А, ти так і не додавалась. А куди саме? Я просто тут давно не бувала в цьому недавно сьогодні зайшла, так я буваю рідко. Чим займаєшся в житті? Працюю. Привітки. Буваєш часто на приміському? Ні, не буваю. А ти звідки? Я з Львова. А, моя мечта. Beautiful hire. Thank you very much. Hire. Ой, я так багато питань про моє волосся. Так мало в друзі додати, щоб ми змогли поговорити. А де саме? В тіктоці чи те? Ладно, зайка. Я, напевно, піду вже. Па-па. Я той, що біля волі. Але де я мала додати? Ти в тіктоці чи де? Скільки років? Мені 24. Хай. Так, думаю про мене. Ясно, друзі. Дякую. Я тебе десь бачу, але не пам'ятаю, де ти міг мене бачити. А, цілую, люблю, обнімаю. Папа, Орець, папа. Ти мені скинула посилання своє інстаграм. Я скидала посилання? Та ти що? Я не знаю, я не могла тобі скидати. Де я тобі його скидала? Я просто не сижу в інстаграмі. Дуже рідко сижу зараз в інстаграмі. От, взагалі дуже рідко десь сижу. От недавно зайшла в TikTok, трошки познімати прямий ефір і буду виходити. Так. Секундочку, друзі. Так. О, пам'ятаю ваш ефір з Діаною. Так.